сервіси шиномонтажу переповнені та в день обслуговують в середньому до 30 клієнтів. Водії шукають, де є вільні фахівці, та стають у чергу, але деякі записувалися. У мене сьогодні це зайняло час десь. Ну, просто я ребятам позвонив по телефону і записався. Все одно стараюсь їздити акуратно, да. От як тільки вчора сніг пішов, то сьогодні вже резину змінили на зимню. Да. Перевзути автівку займає близько півгодини та коштує щонайменше 250 гривень. Менталитет людей, ну, людей у нас такой, как только выпадает первый снег, сразу же начинаемся ехать одновременно и ждут 2-3 часа, но тот, кто не думает заранее, тот стоит и ждет в очереди. Дехто перевзув авто заздалегідь. Олексію довелося замінити гуму за кілька тижнів до першого снігу. Тепер радіє, що не стоїть у чергах. В октябрі я їхав по дорогі, у мене пробіло колесо, я думаю, а чому у мене, залатувати, якщо я можу просто вже зарані поставити зимню резину. Приїхав на шиномонтаж, в суботу днем все поставили, ніяких чередей, не треба по 3 часа стояти. За даними Нацполіції, спочатку снігопаду на українських дорогах сталося 1500 аварій. 11 людей загинуло, близько сотні отримали травми. Лише в столиці за добу зафіксували майже 300 ДТП, а ще величезні затори. Більшість водіїв просто не встигли перевзути автівки. Зараз стоїть і не може піднятися вгору тяжелий автобус Hyundai з сообщенням железнодорожного вокзалу аеропорт Борисполь з пасажирами. І він їде на літній шині, єлі-єлі забирається з пробуксовкою на гору. Але Одещині пощастило. Патрульні поліції суттєвого збільшення аварій не нарахували. Але тим водіям, хто ще не перевзув гуму, краще поквапитися. За прогнозами синоптиків, незабаром очікується мокрий сніг, а на дорогах ожеледиться. Дана Заболотна, Дмитро Боровецький, Перший міський.